Вітаю в ефірі інформаційні деталі на 21-му. Сьогоднішньому випуску про таке. Знову ДТП за участі поліцейської «Тойоти». Цього разу є постраждалі. Підозрюваний у вбивстві в Мукачеві ромського барона та його сина апеляційний суд залишив під вартою. Податкова реформа – зашморг для малого бізнесу. Наші журналісти дослідили всі три варіанти пропонованих змін і розкажуть, чого чекати підприємцям. Поліцейська машина збила пішохода. Аварія трапилася цієї ночі на трасі поблизу села Глибоке. Рядовий дорожньо-патрульної поліції на службовому авто марки «Toyota Prius» їхав з Ужгорода в Мукачево. Не впорався з керуванням та допустив наїзд на пішохода. Чоловік, зі слів свідків, йшов по правій стороні узбіччя. 43-річний потерпілий з черепно-мозковою травмою та забоєм плеча доставлений до лікарні. У поліції кажуть, він сам впав під авто і навіть відламав бокове дзеркало. Наразі триває слідство, розпочато кримінальне провадження. Потерпілим виявився мешканець СМТ «Середня», який прямував дорогою у напрямку Мукачева. Пішохід знаходився у стані алкогольного сп'яніння, за попередніми даними, і швидко, різко рванув на проїжджу частину, чим зніс дзеркало і в результаті чого отримав незначні тілесні ушкодження. Сам поліцейський не порушував правил дорожнього руху. Поліцейський, за ним ніколи не спостерігалося попередніх якихось порушень. І розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху транспортними засобами або експлуатації транспортними засобами особами, які керують транспортним засобом, що спричинило середньої тяжкості тілесне ушкодження для потерпілого. Наразі в вказаному кримінальному провадженні триває досудове розслідування. Мукачевського барона та його сина апеляційний суд залишив під вартою до лютого 2016-го. Ромський барон Калман Лака тож попросив суд обрати йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту через поганий стан здоров'я. Проте суд не погодився. Сина барона Олаха Калмана, який підозрюється у вбивстві 18-річного Рома, теж залишили під вартою до лютого. Відтак чекати наступних засідань чоловіки будуть у СІЗО в Ужгороді. У вбивстві головний підозрюваний зізнався, але умисні наміри заперечує. Нагадаємо, у ніч проти п'ятниці, 9 жовтня, у Мукачеві під час кримінальних розбірок сталося вбивство 18-річного Рома. Дізнавшись про загибель юнака, обурена юрба підпалила будинок барона. Після затримання підозрюваних у вбивстві тисячі ромів погрожували піти ходою на Київ, якщо їх відпустять на свободу. Цінну скаргу захисника Ураха залишити без задоволення по ухвалу слідчого судді Ужгородського районного суду Закарпатської області 8 грудня 2015 року про обрання щодо Лака та запобіжного заходу виліку тримання під вартою без змін. Вчинив протизаконно, тобто він знає наслідки, він готовий за це відповісти. Умисел особи вбити людину на невеликій відстані, вистрілювши в ногу, я вважаю, що не є умислом вбивства людини, тобто це ми будемо домагатися. Тяжкі тілесні, які спричинили смерть або ненавмисне вбивство. Чи знищить нова податкова реформа малий та середній бізнес? У Верховній Раді зареєстровано три варіанти змін. До кожного з документів з боку експертів та платників податків – купа зауважень. Творці проєктів переходять з крайнощів у крайнощі. Мінфін пропонує всі податки урівняти до 20%, тобто суттєво збільшити. Проєкт уряду прорахований поспіхом та передбачає величезний дефіцит, а так званий компромісний призведе до занепаду малого та середнього бізнесу. Бо найбільше постраждає або взагалі зникне спрощена система оподаткування. Наша Олександра Туранова досліджувала, як може змінитися податкова система і що це означатиме для бізнесу. Маленький затишний заклад із закарпатською кухнею – сімейний бізнес для Яни. Жінка ретельно сплачує податки за усіма статтями. Щомісяця це влітає у чималу копійку, а додавши витрати на комуналку, зарплатню та закупку продуктів, заробіток виходить невеликий. Хоча з податками все просто. Заробив, не заробив, а заплатити маєш. Працює сім'я, три ФОПа, працює як три підприємця, то в мене виходить лише єдиного податку за 780 гривень, да, пенсійний, по землі заплатити податок, ліцензія, податковий прибуток, да, то все разом виходить близько 5 тисяч. Це, здавалось би, ми починаємо ніби ми єдинщики, да, ніби на спрощеній системі.
На сьогодні лише у обласному центрі зареєстровано майже 5 тисяч підприємців на спрощеній системі. Найбільше, понад 1700 бізнесменів, працює у так званій третій групі. Віддають у бюджет 2% від доходу, якщо сплачують податок на додану вартість. Ще 580 підприємців першої групи платять 10%, а майже 700 з другої – 20%, при цьому даючи роботу 2000 працівників. Також на спрощеній системі є майже 1000 юридичних осіб. Якщо проаналізувати і подивитись, як у нас наповнюється бюджет від такої категорії платників, то станом протягом 11 місяців поточного року ними сплачено тільки податку 32 мільйони 516 тисяч. Це досить така велика сума. Уже півроку активно обговорюють податкову реформу в Україні. Зараз є три варіанти. Перший – проект запропонувало Міністерство фінансів. У народі його прозвали «все по 20». Тобто 4 податки – на доходи фізичних осіб, на прибуток, єдиний соціальний внесок та ПДВ хочуть урівняти до одного розміру – 20%. Та це, кажуть експерти, збільшить ставки і спровокує підприємців ухилятися від їх сплати. Уряд та Верховна Рада запропонували другий варіант проекту. Низку податків передбачено знизити. Експерти кажуть, проект погано прорахований. Надходження в казну у випадку його прийняття зменшаться, а фіскальний дефіцит може збільшитися до 200 мільярдів гривень. І третій проект – компромісний. Поки саме його взяли за основу, хоча він досить жорстокий для підприємців. Передбачена відміна спрощеної системи оподаткування для юридичних осіб. А з 4 груп спрощенців сформували 3. Крім того, пропонується встановлення обмежень на обсяги доходу та на кількість найманих працівників, що вдарить по малому та середньому бізнесу. Це значить, що кожен спрощенець має мати бухгалтера, вести облік витрат своїх, мати документальне підтвердження витрат, мати РРО. Ну, самі розумієте, що наші спрощенці не всі бухгалтерами і, тобто я рахую, що ми просто її знищимо. Змінити спрощенку і перейти з єдиного податку у іншу групу для Яни Михайлівни означає збільшення щомісячних витрат щонайменше вдвічі. Потрібно буде найняти бухгалтера, який би документував усі витрати закладу та робив звіти. Теперішніми нововведеннями, якщо їх введуть, то це буде дуже серйозний удар по дрібному, по маленькому бізнесу. Я думаю, що багато моїх колег почнуть думати, чи варто взагалі займатися такою роботою. Я взагалі можу подумати про те, що чи варто працювати за новими правилами, чи може краще піти з цього бізнесу. У 2010 році вже була спроба ліквідувати систему спрощеного оподаткування, але підприємці були проти, і процес зупинився. З приводу змін у 2016-му, тиждень тому мітингувати вийшли у Черкасах. Аграрії, фермери та підприємці області протестували проти запровадження змін у Податковий кодекс України. Прийшло більше сотні людей. Якщо підприємців не почують, 18 грудня акція повториться. Основна вимога аграріїв і підприємців – це залишити у чинному законодавстві ту систему оподаткування спрощену, яка є, і той спецрежим ПДВ, який хоча б дає можливість сьогодні триматися на плаву. Експерти запевняють, цей проект традиційно формують і приймають аврально. У людей нема ані можливості зрозуміти нововведення, ані часу прорахувати майбутні витрати. Тому прийняття податкової реформи зараз – це черговий неприємний подарунок влади підприємцям під ялинку. Система оподаткування для малого і середнього бізнесу навпаки ускладнюється, умови ускладнюються. Крім того, єдиний соціальний внесок потрібно сплачувати незалежно від того, чи функціонує приватний підприємець, чи є в нього якісь доходи, чи ні. Тобто тут є неув'язка податкового законодавства безпосередньо зі сплатою єдиного соціального внеску. Є дуже багато насправді проблем, тому ці проблеми потрібно чітко відпрацювати.
Верховна Рада разом з бюджетом на 2016 рік має прийняти зміни до податкового кодексу вже цієї п'ятниці. Більшість новацій стануть чинними вже з 1 січня. Це стосується єдиного податку, частини нововведень з ПДВ та військового збору. Та який варіант податкової реформи депутати не обрали б, експерти впевнені. Жодна з ідей не реалізує початкового задуму, бо замість виведення гігантів бізнесу з тіні, жорсткі реформи знищать дрібні підприємства, які намагалися грати по-чесному. У продовження теми наша традиційна рубрика «Громадська думка». Для неї ми поцікавились у закарпатців. Що, на їхню думку, сьогодні найбільше заважає розвиватись малому та середньому бізнесу в Україні? Дивимось. Податки, звісно. За високі податки не дають бізнесу малому розвиватися. Бюрократія, тобто треба більш упростити, щоб легше було людям оформляти документи. У нас це називається файта. Без зв'язків, без дозволів певних людей, певних шляхів, які ніде якимось чином не якби публічно невідомі, легально відкрити будь-який бізнес, як в Україні, так і в регіоні, є надзвичайно складно. Можливо, звісно, але складно. Корупція, більше нічого. Великі податки – раз, а по-друге, адміністрація податків. Оці всі складнощі, папери, оця паперова, як кажуть, білберда. Проблема з отриманням дозвільних документів, це щодо бюрократії. Необхідність дуже часто лобіювання, ходіння по кабінетах, коридорах, щоб той документ отримати, носіння, просіння. А поки Україна без бюджету та податкової реформи. Під завіс року урядовці та парламентарі через постійні чвари не спромоглися вчасно підготувати, обґрунтувати та прийняти головний фінансовий документ, за яким країна житиме весь наступний рік. Коаліція тріщить по швах. Цього вже не приховують навіть всередині Верховної Ради. Колишні партнери розкидаються взаємними звинуваченнями. Негайно відправляти цей уряд у відставку, приводити професійний, відповідальний патріотичний уряд, який служить українським інтересам. Скандалом закінчилося і останнє засідання Нацради реформ. Цього разу горщики побили міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та керівник Одеської області Михаїл Саакашвілі. Сьогодні у мережі з'явилося відео сварки з нецензурною лайкою, образами та навіть запущеним стаканом. Політичні експерти припускають, ситуація у владних кулуарах настільки загострилася, що існує ризик розвалу коаліції. А отже, під загрозою бюджет та й реформи, курс гривні та імідж України у світі. Продовжуємо розповідати інформаційні деталі дня. Попереду такі теми. Ужгород у трійці найпопулярніших для відпочинку на свят міст України. Шестикласник-чемпіон. Закарпаття виховало чемпіона України з боксу. 25 грудня – вихідний, 23 січня – робочий. Наступну п'ятницю, яка буде в області офіційним вихідним через святкування католицького Різдва, закарпатці відпрацьовуватимуть у передостанню суботу січня. Керівникам підприємств, установ та організацій рекомендовано перенести робочий день з 25 грудня на суботу 23 січня 2016 року. Оперативне втручання – найскладніший вид послуг у стоматології. Вживити, наприклад, титановий імплант у щелепу можна лише в кількох клініках Закарпаття. І довіритись варто тільки фахівцям. На які критерії слід зважати, якщо ви потребуєте стоматологічної операції, розкажемо у сюжеті. Повна стерильність, кожен інструмент у поліетиленовій плівці, продезінфіковане приміщення. Так виглядає сучасна амбулаторна стоматологія у найкращих клініках світу – і в Ужгороді.
клініці сімейної стоматології цього тижня вперше почали проводити хірургічні втручання. Усі інструменти, сучасний кабінет та обладнання готові вже кілька місяців, але багато часу зайняв пошук найкращого фахівця. Ми знайшли кращого спеціаліста, який завершає дані операції без негативних ризиків для наших пацієнтів. Современная клиника такого уровня и масштаба, без таких серьезных операций, без имплантации, не может существовать. Андрій Гаук – відомий в Україні та поза її межами хірург. Чоловік присвятив стоматології 30 років. За цей час врятував сотні усмішок. Лікар приїхав в Ужгород на кілька днів зі Львова. Каже, вживлення титанових імплантів у щелепу – це останній шанс врятувати зуби. І останнє слово у стоматології. Після процедури різниця зовсім непомітна. Та робота дуже клопітка і потребує максимальної зосередженості. А може бути реабілітація повністю без зубу і щелепи. І ми можемо збудувати повністю зубний ряд, ми можемо збудувати ясенну посмішку, ми можемо відновити за допомогою імплантації сучасних методик, відновити повністю зуби, посмішку, ми можемо відновити ясенний контур, ми можемо відновити на даний момент кістку. Фахівці рекомендують робити такі втручання лише у закладах, де на вищому рівні дбають про гігієну. В цій клініці дотримуються всіх правил гігієни, тут проводять 100% стерилізацію, інструментарію. Це саме головне, щоб нічого не підцепити, то людина переживає, якщо йде в клініку, що чимось може заразяти або ще щось. Тут такого не буде. Андрій Гаук приїжджатиме зі Львова щомісяця, аби проводити консультації чи операції по вживленню імплантів у клініці сімейної стоматології в Ужгороді. У закладі переконані, так буде у рази безпечніше їхнім пацієнтам, бо працюватиме найкращий лікар. Ужгород має свого чемпіона по боксу. Нещодавно Микола Поташник дебютував на чемпіонаті України з боксу серед юніорів і виборов золоту медаль. Шестикласник займається тільки третій рік, і на такий успіх ніхто не розраховував. Однак хлопець довів, для закарпатських спортсменів нема недосяжного. На тренуванні юного чемпіона побувала і наша знімальна група. Бокс, пішли, все, роботи. Ці хлопці – майбутні чемпіони. У цьому переконаний їхній тренер. І не безпідставно. Нещодавно вихованець ужгородського бокс-клубу «Проспект» Микола Поташник повернувся із чемпіонату України з боксу, виборовши золоту медаль. У фінальній частині змагань юний спортсмен переміг двох більш досвідчених однолітків з Миколаєва та Рахова і заслужено здобув золото. Перший бой я виграв легко, а другий був дуже важкий. Хлопець, якщо не помиляюсь, був із Рахова. Це другий бій, а перший із Миколаєва. Я хоч займаюся з роки приблизно чуть більше як 3, але ще досі помилки є, то не всіх є. Микола та його юні колеги по рингу тренуються тільки третій рік. Хлопці знають, що у них все тільки попереду. У це вірить і їхній наставник. Хоча, як сам зізнається, від свого підопічного, який щойно дебютував на чемпіонаті, такого результату не очікував. Адже боксерам всього по 12 років, нема досвіду і тренувань небагато. Для спортсменів, які участвують в соревнованиях, їм треба найменше, це 4, 5, а то і 6 тренувань. От Поташник, чемпіон України, він тренується 3 рази в тиждень. Цього недостатньо. Збільшувати кількість тренувань будуть поступово. Хлопці ще зовсім юні і щоденні тренування можуть негативно відзначитись на їхній успішності в школі. Однак це жодним чином не означає, що сьогоднішні тренування є малоефективними. А навпаки, ужгородець поїхав тільки один і виборов перше місце. Загалом із Закарпаття на чемпіонаті боролись 9 спортсменів. Шестеро повернулись з нагородами. Наші спортсмени повернулися з міста Вінниці, де ми завоювали 3 золоті медалі, 2 бронзові і 2 срібла ми отримали. Для Закарпатської області це, я вважаю, досить великий результат. Наставники переконані, такого успіху вдалося досягти саме через систему постійного суперництва між спортсменами та їхніми клубами, як на рівні міста, так і в області. Бо результат на змагання їдуть лише найкращі. Ужгород потрапив до трійки найпопулярніших серед туристів на новорічні свята українських міст. Це рейтинг найбільшого всесвітнього сайту з бронювання місць для відпочинку booking.com. За даними ресурсу, у місцевих готелях вже заброньовані майже 80% місць. А в гірськолижних курортах на Дрогобраті, Воловеччині та Міжгірщині знайти вільний номер вже практично неможливо.
Якщо ще не визначились, де зустрінете Новий рік, покваптесь. Свято наближається. І не забувайте, головне не місце, а рідні та друзі поруч. Побачимось.